її підписання, її імплементація, втілення в життя залежить тільки від однієї людини – це президент України. Цілком таємно. Де загубили концепцію реформи СБУ? Привіт, я Аліся Юрченко і в ефірі програма про політичні обіцянки «Гра слів». Позитивні зміни в країні завдяки реформі СБУ обіцяли у 2014-му в передвиборчій програмі блоку Петра Порошенка. От про ці позитивні зміни сьогодні і поговоримо. Коли цю концепцію затвердять і реформа почне впроваджуватися. Що значить, коли затвердять? Тобто ми досі очікуємо на затвердження концепції реформи СБУ? Зараз 2018-й, минуло 3,5 роки після виборів, а в нас досі немає концепції реформування Служби безпеки? Та не може такого бути. Сучасна, професійна, незалежна. Сильна. Дружня і сумісна спецслужба, з якою можна співпрацювати. Метою реформування СБУ є створення ефективної служби, укомплектованої високопрофесійними фахівцями, забезпеченої сучасними матеріальними і технічними засобами. Трансформування СБУ має відбуватися відповідно до стандартів і критеріїв НАТО та Євросоюзу. Реформування Служби безпеки України мало стартувати із затвердження концепції цієї реформи. Роботу над цим документом українська влада розпочала разом з міжнародними партнерами ще в 2016 році. У співпраці з експертами ЄС і НАТО узгоджується проєкт концепції реформування Служби безпеки України. Ми хочемо, щоб це відбулося відповідно до найкращої практики євроатлантичного суспільства. Концепція вже давно написана, але й досі не затверджена. Понад півтора роки вона пролежала в РНБО в очікуванні президентського підпису. Іноземні партнери закінчили обговорення разом з українською стороною ще в 2016 році насправді. І її підписання, її імплементація, втілення в життя залежить тільки від однієї людини – це президент України. Що ж такого у цій концепції? Там деталізація аж такої великої немає, цієї концепції. Це 4 листочки, по-моєму, документу. Насправді, концепція вдвічі більша, але все одно невелика. Ще 2016-го з'явилася міжнародна дорадча група з питань реформування СБУ. Окрім українських представників, до неї увійшли експерти з консультативної місії ЄС та Офісу зв'язку НАТО. Ця група мала завдання поглянути, як СБУ працює сьогодні, і взяти до уваги виклики. Взяти до уваги, як сестринські служби виглядають у країнах, з якими Україна прагне рівнятися. І побачити, як ми могли б допомогти, надаючи поради щодо майбутнього розвитку СБУ. Ця група розробила напрями, за якими мала б змінюватися служба. І задокументувала їх у концепції. Мова йде про перехід від служби безпеки для держави до служби безпеки для людей. Проект концепції – документ закритий. На сьогоднішній день у комітеті навіть немає проєкту концепції. Ми неодноразово зверталися до Служби безпеки, щоб вони нам надали ці документи. Однак наразі ми їх не маємо в комітеті. Тож про зміст реформи ми дізнавалися у людей, які ознайомлені з документом, зокрема й у розробників. Дуже важливо, щоб було чітке розмежування між Службою безпеки та іншими правоохоронними органами. Передусім планувалося, що СБУ позбудеться дублюючих функцій. Мова йдеться про антикорупційну діяльність, мова йде про слідчі певні функції, про боротьбу з контрабандою, боротьбу з організованою злочинністю. Звідання служби буде забрання економіка і боротьба з корупцією в класичному розумінні цього слова. Так, наприклад, корупція чи боротьба з корупцією. Згідно з нашою порадою, було б доцільно, щоб це завдання повністю поклали на інший правоохоронний орган, зокрема НАБУ. За рахунок цього служба мала б посилити і свої специфічні напрями. Контррозвідка, боротьба з тероризмом та захист державної таємниці – це основні функції для всіх сучасних євроатлантичних служб безпеки. Служба зосередилася б на зборі та аналізі інформації. Інший важливий напрям у реформуванні – впровадження належного цивільно-демократичного контролю.
створення в парламенті органу додаткового, який би зорганізовував контроль саме за спецслужбами, зокрема за Службою безпеки. Вони потребують контролю за тим, що вони роблять і що вони повинні робити. Це також захистить і саму Службу безпеки чи інші правоохоронні органи. Тому що це покаже, що гаразд, вони не перетнули межу або вони не змогли щось зробити, оскільки не мали правильного ордеру або не мали відповідного бюджету тощо. Наразі за діяльністю Служби безпеки слідкує профільний парламентський комітет з нацбезпеки та оборони. Сказати, що процес не відбувається, він відбувається. Мова йде про те, щоб зробити це більш регулярним, зробити це прозорішим, зробити цей процес відкритішим. Пов'язана із цим і мінімізація політичного впливу. Це буде більше комунікація і збільшення парламентського і демократичного контролю, що унеможливить знову ж таки використовувати спеціальні органи в якості там для політичної боротьби чи для прикриття корупції. Також передбачається демілітаризація служби. Аби мати можливість взаємодіяти, бути частиною спільноти, обмінюючись розвідувальною інформацією або співпрацюючи зі спільними загрозами безпеці, необхідно, щоб Служба безпеки України також стала цивільною, аби її прийняли. Цей пункт викликав занепокоєння у військових СБУ. Наявність військового звання, вона дозволяє спокійно переходити з відомства в відомство, не гублячи ту вислугу років, яку має військовослужбовець. Прийняття концепції реформи, що затягнулося на понад півтора роки і досі не відбулося, тільки перший крок до самої реформи. Відповідно до прийнятої концепції мають розробитися проекти законів, які будуть регламентувати роботу Служби безпеки. Ось так про концепцію говорили голова СБУ і президент ще рік тому. Цей документ розроблений і підписаний Службою безпеки, перебуває, наскільки мені відомо, у Раді національної безпеки і оборони України. І після розгляду на цій Раді, я надіюся, він буде затверджений президентом України. Незабаром Рада національної безпеки і оборони розгляне концепцію реформування Служби безпеки із використанням досвіду найкращих практик країн-членів НАТО. Ми поцікавилися в РНБО, на якій стадії наразі перебуває концепція. Із відповіді на наш письмовий запит дізналися, що її повернули на допрацювання в СБУ. Про це нещодавно дізналися і західні експерти, які брали безпосередню участь у розробці концепції. Як виявилось, до подальшого допрацювання документу їх не долучили. Ми нещодавно усвідомили, що концепцію повернули в СБУ для перероблення. Так що ми чекаємо на запрошення від СБУ, аби продовжити ту роботу, яку ми мали у 2016-му. Скільки часу забере допрацювання і чи залучить до нього представників ЄС та НАТО, невідомо. Однак, згідно з планами, не просто розробку концепції, а саму реформу Служба безпеки мала б закінчити у 2020 році. Перша концепція передбачала 2020 рік, але ми втратили 2 роки. Я припускаю, що доведеться додати ще декілька років. У мене є пересторога, що наближення виборів може і зупинити той процес. Час підтискає і треба цю концепцію прийняти і ці проекти законів. Хотілося, щоб в цьому році вони були внесені на розгляд парламенту. Оскільки потім почнеться політична боротьба і почнеться виборча кампанія. Причину затягування реформування вбачають у відсутності волі президента зменшити вплив підконтрольної йому служби. Я думаю, що все-таки в істеблішменту, зокрема адміністрації президента, існує таке бажання, щоб були якісь органи, які чітко виконують тільки команду там адміністрації президента в такій вертикалі і так далі. Проте реформування важливе не лише для внутрішньої політики України, а й на міжнародній арені. Це питання довіри і співпраці. Це впливає на обмін розвідувальними даними. Це впливає на допомогу, там, забезпечення, наприклад, натівські трастові фонди, які передають обладнання і
чи будуть вони передавати обладнання службі, яка не відповідає там демократичним нормам і стандартам, або яка декларує, але насправді не виконує домовленостей. Європейська сім'я спецслужб із нетерпінням чекає часу, коли зможе погодитися з фактом, що СБУ робить наступний крок на зустріч Заходу. Отже, кілька сторінок концепції реформи спецслужби за 2 роки так і не затвердили. І замість підписання з нею сталося секретне повернення на доопрацювання. Хоча для СБУ це не проблема. Подумаєш, немає чіткого плану реформи. На думку спецслужби, це не заважає їй реформуватися. За допомогою міжнародної дорадчої групи було підготовлено проєкт концепції реформування служби, навіть не очікуючи на її підписання, ми почали роботу над окремими аспектами плану імплементації. Там, де корупція становить загрозу національній безпеці, ми, звичайно, будемо залишати за собою право здійснювати таку діяльність. Водночас, якщо мова йде про якусь корупцію такого місцевого, мілкого масштабу, то, звичайно, що ми не будемо відволікати наші ресурси на цю роботу. Цим мають, мабуть, займатися інші правоохоронні органи. А от на думку європейських партнерів, працювати без плану реформи не дуже логічно. І не дуже зрозуміло, і не сприяє довірі та співпраці. Голова консультативної місії ЄС в Україні нещодавно сказав: немає концепції, неможливо уявити просування України в НАТО і ЄС. Так виглядає співпраця із зовнішніми партнерами. А що із довірою до СБУ всередині країни? З виступів президента ви могли почути, що українці неабияк довіряють спецслужбі. Проєкт VoxCheck розповість, яка ситуація насправді. Служба, до речі, згідно соціологічних опитувань, належить до кола тих державних інституцій, які користуються вищою довірою в порівнянні з багатьма іншими державними структурами. Перебільшення. Коли Порошенко казав це на початку 2017 року, СБУ за довірою була на 6-му місці після Збройних сил, Нацполіції та інших органів влади. До речі, за рік довіра до СБУ зменшилась – з 34% до 27%. А чому довіра падає? СБУ ж так завзято шукала зраду то у Волоських горіхах, то в закордонних лідянках від кашлю і ковбасах, то в окремих постачальників скрапленого газу. Ну, подумаєш, не знайшла. Але ж видно, що турбувалася про нацбезпеку і на всяк випадок одразу блокувала господарську діяльність підприємств. Аби жоден хробак у горіхах не виїхав з країни і не нашкодив нашому іміджу. І цього року 19% опитуваних вважають, що все-таки Служба безпеки є корумпованою. Може, то через дорогі автомобілі і не дуже скромну нерухомість керівного складу спецслужби? От, а на це у Василя Грицяка вже знайшли рішення – закрити декларації всіх співробітників від сторонніх очей. Журналісти менше писатимуть, громадяни менше дратуватимуться, може, і довіра якось підвищиться. Наталія Касьяненко розповість про цей хитрий план. В наших співробітників немає ні в кого там сотень тисяч доларів чи євро в тих деклараціях. Повірте мені. Ось це декларація генерал-майора СБУ Костянтина Бриля, нині губернатора Запорізької області. У ній щонайменше тільки 2 його будинки на 800 квадратів, кілька квартир, годинники, коштовна зброя, автомобілі і сотні тисяч доларів. Декларація Бриля з'явилася в електронному реєстрі тільки після його звільнення з СБУ з запас і журналістського розслідування програми «Наші гроші». Журналісти першими повідомили про розкішне життя генерал-майора. По-іншому нашому співробітнику Костянтину Брилю, який зараз очолює адміністрацію, виникла проблема, вона миттєво має зніматися. До публікації журналістів в СБУ не помічали проблем зі співробітником. Тільки після розслідування журналістів Бриль пішов у запас, залишившись тільки на посаді губернатора, і подав декларацію в реєстр Нацагентства з питань запобігання корупції. До цього інформація у ній була засекреченою, як засекречені декларації майже усіх теперішніх співробітників СБУ. Наприклад, очільника управління СБУ в Дніпропетровській області Едуарда Кріцина. Його дружина, до речі, минулого року отримала Lexus вартістю до 2 мільйонів гривень.
і навіть самого голови Служби безпеки Василя Грицака. Я хотіла посмотрети вашу декларацію. Її декларацію і з удивленням увиділа, що її немає в відкритому доступі. Про статки працівників СБУ журналісти інтернет-видання «Наші гроші» дізнавалися з реєстрів нерухомості та автомобілей. Таким чином вони побачили, і що родичі очільника СБУ, невістка та її батьки, мають 7 квартир. 4 з них куплені в один день, менш ніж через півроку після призначення Василя Грицака головою СБУ. Я потім вже прочитала, узнала, що ще 600 ваших співробітників, вони подали її декларацію, але доступу немає. Ось як відбувався процес засекречення декларацій усіх співробітників Служби безпеки. Заступник голови Служби безпеки пан Поярков, який є одночасно експертом з державної таємниці, прийняв рішення про накладення грифу «таємно» та «цілком таємно» на інформацію з декларацій посадок керівництва, в тому числі посадових осіб Служби безпеки. Власний порядок декларування в СБУ розробили за кілька днів до запуску загального електронного декларування в Нацагентстві з питань запобігання корупції. Ви знаєте про те, що реально наших співробітників підривають? Ви знаєте, що за наших співробітників реально полюють? Ви розумієте, що співробітники департаменту ЗНД сказали відверто, що якщо дійдемо до того, що ми це все будемо вішувати на сайти, ми просто звільнимося. У СБУ вирішили взагалі не подавати власні декларації в Нацагентство з питань запобігання корупції, як роблять це співробітники Нацполіції, Антикорупційного бюро або ГПУ. У службі лише нечисленні співробітники подають декларації до реєстру за своїм бажанням. В СБУ створили власну базу власних декларацій, поданих за власним шаблоном. Якщо комусь з НАЗК або з НАБУ необхідно буде подивитися і перевірити, це все може зробити елементарно, проблем в цьому ніяких немає. Та є вагоме але. По-перше, ніхто, крім СБУ, не має прямого доступу до бази СБУ. Тож НАБУ отримувало декларацію аж одного співробітника СБУ через окремий запит. А в НАЗК можливості цікавитися деклараціями Василя Грицака і його підлеглих ще менші. Бо з усього агентства з питань запобігання корупції доступ до держтаємниці має тільки його очільниця Наталія Корчак. Чи мали право співробітники СБУ не подавати декларації в електронний реєстр НАЗК? Чому, скажіть, будь ласка, чому не засекречені? Є закон, який регламентує порядок доступу до даних, зведених співробітників спецслужб. Я вам більше скажу. Ми поступили просто по закону. А от юрист Микола Хавронюк із цим не погоджується. Це однозначно неправильна система. І має бути так, що служби безпеки, служби, які мають свої розвідувальні підрозділи, вони повинні погодити ці питання з Національним агентством з питань запобігання корупції. Один з екс-керівників НАЗК Руслан Радецький теж вважає, що винятки мали бути зроблені лише для окремих співробітників СБУ. Відповідно до чинного законодавства, зокрема запобігання про корупцію, передбачено, що має бути відпрацьований порядок по відповідним категоріям працівників, так як ці працівники є оперативно-розвідувальними діячами. Вони працюють для забезпечення національної безпеки. Тобто агентство Корчак мало розробити спеціальний порядок декларування, але лише для деяких працівників СБУ. Який порядок? По-перше, в ньому мають бути визначені суб'єкти, на яких поширюються отакі норми. Хоча закон, в принципі, їх вже визначив, але в порядку вони повинні бути конкретизовані. Мова йде про осіб, які здійснюють оперативну, розвідувальну та контррозвідувальну діяльність. Передбачалося, що Нацагентство також деталізує, хто належить до такої секретної категорії. Йдеться про певних осіб, які проходять службу у військах, тобто у військових формуваннях, крім того, у підрозділах розвідки і контррозвідки, ну і, зокрема, у Службі безпеки. Роботу над цим порядком розпочали ще півтора роки тому. На сьогодні Національним агентством розроблюється такий порядок. Однак з кінця 2016-го він так і не з'явився. Його вже десь два роки немає. Він повинен бути відповідно до закону. Тому громадські активісти з Центру протидії корупції вже майже рік у судах намагаються визнати незаконною бездіяльність НАЗК і домогтися оприлюднення декларацій керівництва та слідчих СБУ. Їхня посада є відкритою, їхня ім'я є відкритою, там, а вже в сукупності з зарплатою і активками виходить, це вже таємно. Судді відмовляють.
залишити без задоволення. А на голову ЦПК Віталія Шабуніна почався тиск з боку СБУ. Після звернення його організації до суду щодо декларацій, під його будинком влаштували мітинг, яким керував на той час начальник управління СБУ з захисту національної державності Роман Матковський. Випадковим свідком організації мітингу став автомайданівець Олег Пушак. СБУ через знайомого шукала квадрокоптер для зйомки акції під будинком Шабуніна. І спільний знайомий порадив спецслужбі саме автомайданівця. За легендою СБУ, знімати мали будинок не активіста Шабуніна, а неназваного сепаратиста. До мене звернувся мій знайомий, і він сказав мені, що він контактує з співробітниками Служби безпеки України, які хочуть, щоб я квадрокоптером зняв будинок якогось певного там сепаратиста. Організатори мітингу підібрали автомайданівця з квадрокоптером біля самої СБУ. А невдовзі зупинилися зустріти її автобус з мітингувальниками. Ми зупинилися біля метро Славутич і чекали в другий бус білого кольору. І в тому бусі їхали мітингувальники. Ми їх дочекалися, вони біля нас зупинилися, ми поїхали перші, вони за нами поїхали. І тільки на місці автомайданівець зрозумів, що знімає будинок не сепаратиста, а активіста, громадська організація якого судиться з СБУ через закриття декларацій. Ми знаходилися на паралельній вулиці від будинка потенційного сепаратиста, скажімо так. І я почав знімати. І потім я бачу, що там мітинг якийсь. Вони просять мене більш детально там зняти мітинг і людину біляву, яка виходить до людей мітингуючих. Тут пан виставляє мені претензію про дефіцит пенсійного фонду. Так. Я тут до чого? Ви збираєте податки? То... Я не збираю податки. Податки збирає фіскальна служба. Я не державний службовець. Шановник, я відносимо до пані Карчак. Вона теж чиновник. Я не чиновник. Аго, хто я такий? Хто такий Віталій Шабунін? Друзі, вау! Вау! Ця історія сталася через 2 роки після такої обіцянки президента. Українські спецслужби більше ніколи не будуть займатися політичними репресіями і політичним сиском. А ці слова? Підвищення прозорості діяльності Служби безпеки України і зміцнення довіри до служби. Петро Порошенко говорить після того, як СБУ засекретила всі декларації своїх співробітників. Оце важко повірити, але мітингом під будинком активіста командував начальник управління СБУ із захисту національної державності. Як віддячували мітингувальникам достеменно, невідомо. Але не здивуюся, якщо наприкінці заходу гроші їм роздавав особисто керівник управління по боротьбі з корупцією. Ну і взагалі не можна не оцінити масштаб діяльності СБУ. Це не якась там простенька операція, це можна сказати «Шабунін в пустелі». І звісно, це не єдина справа, на яку в СБУ є час і натхнення. Ось ще одна. Спецслужба шукає розголошення держтаємниці у рішеннях судів, які стосуються президентського бізнесу. Вот практически все СМИ на этой неделе написали о том, что к вам ночью в гости приезжал президент Порошенко в СБУ и народный депутат Кононенко. Правда ли это? И если это так, то что они делали в СБУ? У нас дуже смачна кава. Ми зараз шукаємо ефективні шляхи як контролю за діяльністю спецслужб, так і ефективні шляхи забезпечення мінімізації політичного впливу на правоохоронні органи і на спеціальні органи, розвідувальні органи сектору безпеки нашої держави. Найбільша проблема Служби безпеки за останні оті от роки – це так званий політичний вплив, в тому числі, в першу чергу, вплив – це зрозуміло з боку того, хто контролює. Підпорядкована Служба безпеки президентові України. Саме він призначає та звільняє голову СБУ, а також має право звільняти заступників. З іншого боку, чому президент не може заїхати в СБУ? Приїхав, подивився, чи працює Служба безпеки. Президент Порошенко їздить на нічні перевірки в СБУ разом зі своїм бізнес-партнером, нардепом Ігорем Кононенком. А сама Служба безпеки нещодавно вступилася за їхній спільний бізнес – завод «Кузня» на Рибальському. Відкрила ціле кримінальне провадження через начебто розголошення держтаємниці про договори президентської кузні.
СБУ відкрила справу за заявою голови правління заводу Валерія Шандри. На наш письмовий запит він відповів, що звернувся до Служби безпеки, оскільки цей орган уповноважений у сфері забезпечення охорони державної таємниці. Страшна держтаємниця, за версією СБУ і Кузні, була розкрита в судових ухвалах. Їх прийняли судді за результатами клопотань детективів Антикорупційного бюро. Детективи клопотали про доступ до документів, що стосуються Кузні. Річ у тім, що детективи НАБУ розслідують розтрату держкоштів під час реалізації проекту «Стіна». Зокрема, за версією слідства, Держприкордонслужба з порушеннями закупила у 2015 році бронемашини «Тритон» у президентської Кузні. Всі детективи антикорупційного бюро мають доступ до державної таємниці, але це така улюблена стаття для того, щоб знову ж таки там десь намагатися це. Судді Солом'янського районного суду надали детективам доступ до документів Кузні у рамках провадження і оприлюднили в судовому реєстрі ухвали, у яких згадуються номери і предмет цих договорів. А СБУ тепер розслідує розкриття держтаємниці в цих ухвалах. З фабули кримінального провадження спецслужби чітко випливає, що гриф «секретно» містять не самі договори, а додатки до них. У судових ухвалах ці додатки, звісно, не публікувалися і не могли бути опублікованими. Хоча б тому, що детективи ще тільки просили доступ до документів. Згадується у тих ухвалах лише предмет договору – бронемашини Кузні, що закупали в рамках проєкту «Стіна». Однак це не завадило Службі безпеки побачити в тих судових ухвалах розголошення таємниці, відкрити провадження, вилучати ухвали і віддавати їх на експертизу задля виявлення розголошення секретних даних. Тобто вести бурхливу діяльність через те, що судді виконали свою роботу і опублікували ухвали в реєстрі. На цьому сьогодні все. Це була програма «Гра слів» із вірою у диво, тобто в реформу СБУ. А про реалізацію інших передвиборчих обіцянок поговоримо вже за тиждень. До зустрічі!